Мищенко Іван, а потім отін. Курсуновський жив за Мищенком, так? Да? За... Галушка. Галушка жив за ті. Жили там було клон, то ясла. Ясла була. Я забулася, якої фамилії. В них була здорова хата, і там той там були ясла. А потім ото Галушка жив. За Галушкою був Степан і Марія, да. А фамилії я не знаю. Ганонченко, п'ятачок на них катали, да? Це ж Славік за клубом, внук хати. Славік, да. А потім стояв, де я буду. Оце ж ота вулиця виходила аж усюди, оце воно отак. Ага. Каналу ж не було, отак, правильно? Ото від траси і усюди аж, правильно? Ага. О, ось, бачите, я помню. Хоч і на полтинничок, той. Молодший. Оце я перший, хто тут жив, не знаю. А вже я, Галушка, як жив тут, як колись батько ж мене електриком був, ага. То ми там щось світ справляли. Ага. Дід П'ятачок довго жив, довго. Довго? А, да, він тут довго, вже канал вирили, він ще жив. І, а потім там дід Горобець, чи як його, за, там корпус був, так, да, Самсон? Я не знаю Горобця. А отож, отож слідуючий твій. Я не бачу, я не нічого. Ну, значить, оце тоді П'ятачок цей жив. А потім, я не бачу нічого. А потім був такий, де тут. Де телята я. А, телятниця. Телятниця. Потім було, перед П'ятачком була сепараторна. Ага. А на цю сторону був жерстяний. Ага, корпус. Ага. І рядом був чотирьохрядний.